Дмитре, в ефірі відтестуємо зв'язок. Так, прошу. Вітаю ще раз студію. Чутно мене? Так, тепер нарешті чути. Повторю своє запитання. Є інформація від сінт-аналітика Метью Андерсена про те, що окупанти перекинули у Новоросійськ 5 кораблів і субмарин, і щось вони там робили з доками, то наповнювали водою, то знову осушували. Про що це може йтися? Нащо вони це зараз роблять з тими кораблями, які забрали з Криму? Ну, насправді все це не має особливого значення. Головна ідея – це розосередити корабельно-катерний склад подалі від нашого берега, з метою захисту від можливих атак дронами, і, відповідно, тому їх зараз перекинули в першу чергу в Новоросійськ. В Новоросійську вони стикнулися з нестачею причального фронту, частину одиниць перекинули навпаки в Севастополь, там катери Серна, буксири. Тому, в принципі, всі ці маніпуляції в першу чергу покликані захистити, так би мовити, корабельний склад, в першу чергу носії крилатих ракет. До речі, ось ці переміщення вже тепер з порту Новоросійська кораблів. Яким чином, ну, і взагалі, чи ускладнює це життєдіяльність Чорноморського флоту Російської Федерації, окупантів? Ну, ми розуміємо, що в Криму зараз перебування їхнє під загрозою, а відтак доводиться постійно транспортувати їх, як я вже згадав, з Новоросійська. Ну, уявіть собі, просто з звичайної точки зору пересічної людини. Ви служите в Криму. У вас там родина, житло, у вас там все. І періодично ви маєте, вас перекидають разом з вашим екіпажем то в Феодосію, то в Керч, то в Новоросійськ. А може так статися, що ще й в Сухумі перекинуть. Тому, відповідно, на побутовому рівні, звісно, це викликає дискомфорт. В принципі, так, родини моряків звикли до того, що чоловіки в морі, але, знаєте, це трошки інше. Це коли постійні перебазування, але це на побутовому рівні. Що стосується логістики і загалом життєдіяльності флоту, звісно, це теж викликає деякі проблеми. Проте, знову нагадую, що все одно Севастополь залишається основною військово-морською базою, все одно вони туди будуть вимушені періодично заходити, в першу чергу, носії крилатих ракет. Так побудована у них інфраструктура і логістика. Ця заява Путіна про патрулювання акваторії Чорного моря мігами з кінжалами. Ось британська розвідка вважає, що це заява для внутрішньої аудиторії. А на вашу думку, що це? Одразу сказали практично те саме, що в першу чергу це заява для внутрішнього споживача інформації. В Росії це дуже люблять. Бряцкання зброєю – це їхня одна з улюблених національних забав, але у них є ще друга національна забава така – погрожувати всьому світові. І в першу чергу ми вважаємо, що цей меседж він був відправлений саме нашим іноземним партнерам. І в першу чергу пов'язано це з перебуванням корабельного угрупування країн НАТО зараз в Середземноморі через ті події, які відбуваються на Близькому Сході. Ми, звісно, сумніваємося, що вони через повітряний простір Турецької Республіки зможуть запустити ці ракети, як і зможуть в сенсі геополітично-політичному, так і в сенсі фізичному, тактичному, тому що там теж є система ППО. Але, тим не менш, посилати такі меседжі – це в дусі Кремля. Ну так, тут, бачите, ви дійсно констатуєте, що нічого нового в цьому немає, риторика та сама. То повернімося до оперативної ситуації. Азовське море, те, що там відбувається, ми чули теж таку інформацію від, наприклад, від радника мера міста Маріуполя про те, що нібито заходять якісь кораблі, щось там відвантажують. Оце щось там, це теж потребує певного уточнення, з'ясування, якщо у вас є інформація. На жаль, 100% інформації нема, тому не зможу поділитися. Можу зазначити, що, на нашу думку, в першу чергу, це вивезення з нашої території, як і продукції агропромислового комплексу, так і метал, який вони продовжують просто розкрадати. І неодноразово потрапляли в мережу відео, як це відбувається. Насправді, важко зрозуміти, це вони досі крадуть збіжжя, яке вони захопили ще на початку повномасштабного вторгнення, чи це вже продукція місцевих фермерів. Тим не менш, вимикаючи систему ідентифікації АІС, заходять в порти і постійно щось вивозять. Ну, звісно, ці порти можуть слугувати і частиною військової логістики для забезпечення угрупування на півдні. Чи можна це якось відстежити і запобігти цьому, чи ні, поки ми безсилі? Дуже складно. Якщо з металом фактично неможливо, з зерном теоретично можливо. Були вже прецеденти, такі скандали, тому що, в принципі, аналіз зерна дозволяє показати, глибокий аналіз, звідки саме це зерно. І, наскільки я пам'ятаю, навіть були якісь арешти якихось суден. Тим не менш, вони їх перекидають цим своїм сірим флотом у свої порти офіційні і там вже вивантажують як своє збіжжя. Такі маніпуляції роблять, але за все буде відповідальність. Дмитре, дякуємо вам дуже за ранкове включення. З другої спроби, але успішно. Дмитро Плетенчук, капітан 3-го рангу, речник Військово-морських сил Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку.